дивіться ви так. Крізь монокелі свої емігранти, барони і леді. Я сп'яніти не можу після тої війни. Нет ні в склянки холодного бренді. Аж я українка. Дивлюся на вас і тендітні долоні, стискають в кишені бойовий пістолет. Батько мій офіцер, генерал ПНР, і загинув боях за Полтаву. Час прийшов і нещадний, велікінський білий терор. Нас закинув у холодну Варшаву. І ось я анархістка, донька офіцера. Беру вас усіх на короткий на голосі біла. Відшипися від мене, імперська я мразь, бо для тебе, мій друже, вже готова могила. Помішайся з кров'ю, кладбищенська грязь, аж я Дякую.